Вчора вже вдруге у Виноградові мало відбутися засідання ТВК, головним питанням якого стало відкликання мандату у депутата Виноградівської міської ради Андрія Кузьми. Сам народний обранець на засідання з'явився, проте через неповну явку членів комісії ТВК засідання так і не відбулося. Ну, я прийшов, все нормально, ніяких проблем. Ну, вони то й роблять всякий шоботаж, це що кричать. Звісно, нема кворуму, кіт немає, який може бути зібрання, правда? Під час вчорашньої зустрічі представники групи «Нова громада» звернулися до голови ТВК і намагалися змусити її підписати акт, у якому були внесені члени ТВК, які станом на сьогодні ще не мали права бути у цьому списку, адже не прийняли присягу і не стали членами ТВК повноцінно. Вони вписали двох людей у протокол, у бланк протокола і тиснуть на голову ТВК. На засіданні не обійшлося і без ексцесів. Під час суперечок та розмов між присутніми голова ТВК та деякі депутати міської ради наголошували на тому, що на голову ТВК створюють тиск. Досить мені дзвонки всілякі, з угрозами. Є такі дзвонки. Жінка має від вас боятися, навіть вийти на вулиці, з кимось привітатися. І це не тиск? І це не тиск? Ви боїтеся від коски? На вас чиняють тиск якийсь, скажіть, будь ласка. Так почитайте, і дзвонки є, да, дзвонки є. Люди знають, хто дзвонив і який мені криміналом угрожав. Я не буду людей називати, вони знають самі. Як кажуть юристи, такі суперечки наразі існують між депутатами через те, що процедура, яка передбачена законом України про статус депутатів місцевих рад, відносно нова. Адже почала застосовуватися лише через рік після набуття повноважень депутатами нових скликань місцевих рад. Процедура хоча й передбачена, але остаточно не вирішена. Ні територіальні комісії, ні місцеві організації партій, ні органи, які мають право приймати рішення із будь-яких питань оскарження, її не розуміють. Вона виписана не чітко, як кажуть юристи. Хоч така процедура і називається відкликання депутата за народною ініціативою, але народної ініціативи як такої тут немає. Усе віддано на відкуп місцевих організацій і партій, тобто тих суб'єктів, які висували депутатів на виборах. Тому станом на сьогодні, ймовірніше за все, ніхто не знає, як правильно проводити таку процедуру. Щоб розібратися у цьому питанні, потрібно звертатися до ЦВК. А наступне засідання ТВК заплановане вже на січень 2022 року.